п'яніть себе. Чим хочете, п'яніть. Чи правдою і добрими ділами, чи кривдою і тяжкими гріхами. Впивайтеся, як хочете ви жити. Впивайтеся високими думками. Вино кохання пийте кожну мить, щоб голову і серце звеселить, щоб не ридати кривавими сльозами. Впивайтеся, бо тільки п'яні очі на Божий світ дивитися охочі. Тверезому не можна втішно жити. Тверезому не світять ясні мрії, не гріє сонце правди і надії. П'яніть себе! Чим хочете, п'яніть!